Телеканал КРТ представляє. Коронавірус – це для вас хвороба походження штучного чи походження природнього? Зараз я хочу, щоб вивели схему 6 на екрани, і щоб ви зараз ознайомилися з тим, які були епідемії, коли була оголошена пандемія. Навіть не пандемія. Тому що тут на цій схемі розказано по роках. Розумієте, по роках від дуже якби древності такої, коли ще там, починаючи від самих там перших століть, які хвороби були в суспільстві і взагалі панували на планеті Земля. Летаргічний енцефаліт. Ми чудово знаємо, що енцефаліт – це хвороба, яку не подолали. Вона і зараз є. Є енцефалітні кліщі, є різні форми енцефаліту, є лайми. І багато людей може стикалися з цими хворобами і знають, наскільки вона важка. Енцефаліт може бути простудний. Пробачте, менінгіт може бути простудний, але це той самий збудник, да, вірус енцефаліта. Тобто це може вражати кору головного мозка. Ця хвороба не є подолана остаточно, вона все одно вітує десь в повітрі, в просторі, іноді люди на неї хворіють. Але сучасний світ навчився її лікувати і досить непогано стримувати. Наступна хвороба, яка косила просто світ, це була холера. Холера, як то кажуть, зараз разом із чумою закопані. От наступна холера і чума – це два наступних підвида. І щоб ви розуміли кількість людей, яких вона забирала. Холера забрала 5 мільйонів жителів планети Земля. Чума забрала 200 мільйонів жителів планети Земля. Звичайно, це було в різні роки. Суспільство дуже довго вчилося боротися і перебороти цю хворобу, вчилося знайти від неї ліки. Холера, чума і так само оспа, яка забрала 500 мільйонів населення планети Земля, це хвороби, які були, в принципі, заразними ще і після їхньої, уже коли людина помирала. Особливо чума. Тому тіла тоді спалювали, людей закопували, намагалися упередити. І зараз ми маємо поховання. І коли десь йдуть якісь незаконні забудови, іноді буває таке, що розривають ті могили і могильники, як і скота, так і людських тіл, де може залишатися саме оцей вірус. І тому це є дуже небезпечно. Які ще були хвороби в суспільстві? ВІЧ, СНІД. Це хвороба, яка не подолана. Це хвороба, яка постійно є. Вона забрала 32 мільйони людей, вона довгий час розвивається, від неї шукають ліки, але ці ліки тільки імуностримуючі. Вони можуть тільки стримувати на якийсь певний час розвиток цієї хвороби, укріпляють імунітет людини, але не виліковують. Грип. Наш звичайний з вами банальний грип, в принципі, здавалося б, 150 мільйонів людей. Тому що грип є різних штампів, як то говориться, і в різних точках на планеті Земля він якби підлаштовується під свою природу, під своє середовище, і так само людина виробляє від нього свій імунітет. Є ще така хвороба, як туберкульоз, яка не подолана досі. 300 мільйонів людей планети Земля. Теж в різний час, вона постійна в часі, її лікують, як то кажуть, теж тільки стримують. І її легше вилікувати, якщо людина має хороше харчування і хороше, ну, якби, скажімо так, рівень життя. Що, на жаль, у нас не всім українцям доступно. Є ще одна хвороба – малярія. Вона не грип, але це те, що, в принципі, сприймається в країнах Африки як грип. Тому що, коли наші миротворці, хлопці виконують місію в Африці, вони при зараженні малярією переносять її набагато складніше, ніж, наприклад, корінне населення Африки переносить наш грип. Тому ми не знаємо, що таке коронавірус до кінця. Штучний він чи рукотворний, як то говориться, ми будемо зараз говорити про це в ефірі. Але це те, на що нашому суспільству попередньо, в майбутньому, да, обов'язково треба виробити імунітет або знайти вакцину. І у нас є дзвінок, ми готові чути з нашого слухача. Доброго вечора, привітайтесь, будь ласка, представтеся, звідки ви, скільки вам років? Здравствуйте, доброго дня. Мене звати Ара, я із Генічевсько-Херсонської області. Угу. Знаєте, да, Арабатська стрілка, граніть з Кримом. Чорна ікра коли-то була, красна риба, забили. Да. У мене, Надюшка, було багато питань. Во-первых, по землі хочу сказати. 2000 лет назад евреи 40 лет бродили по всей земле и нашли маленький клаптик там песка с камнями. Даже тогда уже все было занято. И так эту землю, посмотрите, наши какое имеют право, нам так повезло, 42% чернозема, да мы богатейшая страна в мире, если хорошую, достойную власть, достойную своего народа. Они нас так угнетают, так топчут нас, мы для них совсем уже грязь. Такое впечатление, что торопятся, торопятся. Да, Динара. Алло.
Говоріть, будь ласка, далі. Карантин. Этот создали для того, чтобы выиграть какое-то время. Вот все моего круга от 50 до 75, с кем я общаюсь, плюс-минус, да? Все одного мнения, все просто. Специально тянут время, чтобы состряпать быстренько свои темные делишки вот там вот по ночам, пока весь народ, как говорится, на карантине по домам, заперти вынужденном, голодный сидит и озабоченный только тем, чтобы завтра кусок хлеба раздобыть своим деткам. А сами состряпают и все посмеваются. Вы уверены, что Украина вообще будет как государство дальше после такой власти? Не пора ли привлечь уже к ответственности по-серьезному, на высоком уровне, такую власть? Дякую, Динара. Я с вами погоджуюся. Ви сказали все правильно. Ви знаєте, українці дуже часто називають саме історію із землею Ізраїля. Я вам хочу назвати, що це не єдина історія. Дійсно, отака от, скажімо, переманювання, да, перехоплювання земель було використано в історії людства не один раз. Зараз ми підсумовуємо третій блок нашої передачі. Питання було, коронавірус, він штучний чи він природній? Давайте подивимося, що сказали українці. Природнього походження – 32, створений штучно – 68. Ну так, можна вважати, що хіміки у нас могли нахімічити багато чого. У нас розвивається наука, ну не в нас, але взагалі в світі, так? І хочу вам сказати, що є інформація, що в США затримали громадянина США, який допомагав начебто вченим Китаю винаходити цей вірус. З іншого боку, ми бачимо взаємополярну гру. Китай звинувачує США в створенні коронавірусу, США звинувачує Китай. Як воно насправді, ми, напевно, будемо знати постфактум, але для нас важливо навіть не це. Неважливо вже, ця хвороба є, важливо, що з нею робити, важливо, як ми будемо виходити з цього. І чим більше в нас буде дружності, тим ми легше і швидше з цього вийдемо. Тому дійсно допомагаємо одне одного. І якщо вас бережуть ваші діти і залишають вас вдома, залишайтеся. Але якщо ваші діти відчувають, що їм потрібно працювати, якщо ваші діти розуміють, що завтра їхні діти будуть голодати, то держава повинна це почути. Досить нам істерик з карантином. Досить нам істерик і замикання, і закривання людей. Нас не можна зажати в тоталітарний режим. Українці не такі. І не такі ми через те, що ми не віримо нашій владі. Ми не Німеччина, ми не інші країни Європи. І саме тому є така проблема. Тому будемо думати, як робити так, щоб влада нас почула.